Росіяни вдарили по Харкову, цього разу ракета окупантів поцілила у виробничу будівлю на території одного з підприємств міста у Холодногірському районі. Там розміщені звичайна топографія та цех з виробництва меблів та фарбування. Зійнялася пожежа на площі у 2000 квадратних метрів, її намагаються загасити. У ДСНС повідомили, що на місці події виявили тіло першого загиблого. Згодом стало відомо про ще дві жертви. Також 5 осіб поранені. Це працівники підприємства. Водночас начальник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов припустив, що кількість загиблих зросте. Адже частина людей може бути під завалами. Також він додав, що ударною хвилею пошкодило сусідню восьмиповерхівку. Попередньо вже встановили, що окупанти завдали удару по Харкову ракетою Х-59. Чергова терористична атака росіян відбулася на тлі рейду РДК та легіону до Білгородської області. Сергій Шойгу вийшов на публіку і заявив про перемогу над партизанами. Міністр оборони РФ запевнив, що добровольці організували цю операцію для зриву виборів президента. Але чому тоді вона триває досі, не пояснив. При цьому хвалив російську ППО, яка нібито все збила, а також військових, які буцімто відбили всі атаки. Во время збирательних мероприятий збито 419 безпілотних літальних апаратів, 67 реактивних снарядів. Кроме того, українські бойовики предприняли попытки захвата приграничних населених пунктів Білгородської і Курської областях. Найбільш активні дії велись в районі населеного пункту Козінка. Все атаки противника были успешно отражены, он отброшен за пределы российской территории. Оскільки, за версією Шойгу, партизанів на території РФ більше немає, то й платити їм за участь в боях не потрібно. Схоже, така схема чудово вписується в бажання Москви зекономити на своїх військових. Навіть так звані воєнкори підтверджують, на Білгородщині, Курщині та Брянщині точаться бої. Однак зоною бойових дій ці регіони не визнані, а тому жодних доплат і пільг окупанти не отримають. Що ж, дуже вигідно. Також російська пропаганда вигадала нову історію, стверджує, що у складі РДК, легіону та сибірського батальйону воюють зовсім не росіяни, а іноземні найманці, зокрема румуни. Те, що війна перейшла на територію Росії, частині громадян вкрай не подобається, адже атаки по Білгороду не входили у їх плани. Так вважає політолог Олег Саакян. Давайте послухаємо його думку. Коли вона виривається в їх життя, або потенційну мобілізацію, або безпілотниками українські залітають, або розширення зони проведення спеціальної воєнної операції, беремо в лапки, на цілу низку російських областей, то зрозуміло, що до них вона вривається і вони тривожаться. Їм це не подобається. Вони не так домовлялися грати. Це ж війна десь там, це ж воєнна операція, це ж навіть не війна. І вони очікують, що цього не буде траплятися. І відповідно, Путін не може діяти різко. Бо якщо він почне стукати кулаком по столу і розповідати про те, що а зараз всіх попереб'ють тощо, то це населення починає нервувати. Путін не дарма доручив вирішити проблему з рейдом партизанів саме ФСБ. Тамтешні силовики вже готують провокацію проти російських добровольчих загонів. Таким інсайтом поділився правозахисник Володимир Сєчкін. Увага на екран. Готуються определенні провокації зі сторони російських спецслужбістів, щоб вони от під чужим флагом, під флагом либо РДК, либо Легіон Свободи Росії, совершили якісь диверсії і теракти внутрі Росії, с тем, чтобы создать вот эту черную картинку, черного пиара, с тем, чтобы их дискредитировать. Такие варианты сейчас в ЦСН, Центр специального назначения ФСБ «Вымпел», прорабатываются, и вполне возможно, что либо какие-то наемники для этого будут использованы, либо кадровые офицеры ФСБ, которые в экипировке там, либо Легиона, либо РДК совершат что-то, что дальше потом Роспропаганда будет раскручивать. Щоб Путін звернувся саме до ФСБ, а не регулярної армії, на чолі з Герасимовим та Шойгу. Аналітики Інституту вивчення війни мають власну версію. Вони вважають, що диктатор одразу після виборів показав, упродовж свого п'ятого терміну спиратиметься саме на цю спецслужбу. Цитую. Путін – сам колишній офіцер КДБ. Можливо, показує ФСБ як організацію, яка зараз має його прихильність. Хоча він традиційно –
нацькував російські спецслужби безпеки і силовиків один проти одного. Чи вони конкурували за його підтримкою, щоб не дати будь-якій окремій структурі накопичити занадто багато влади? Кінець цитати. Нагадаю, що днем раніше Путін виступив на колегії ФСБ, де закликав представників служби не забувати про зрадників. Диктатор мав на увазі росіян у підрозділах РДК та Легіону «Свобода Росії». Очільник Кремля наказав виявити їх поіменно і карати без терміну давності. Білгородська область перетворюється на прифронтову зону. В населених пунктах встановлюють блокпости з військовими, прикордонниками та співробітниками Росгвардії. На Білгородщині ухвалили рішення встановити блокпости і обмежити в'їзд на прикордонні території. Губернатор Гладко повідомив, що від сьогодні у всі населених пунктів вже не можна буде потрапити просто так. Йдеться про такі села, як Козинка, Глотове, Гора Поділ, Безіменне, Новостроївка Перша та Новостроївка Друга, а також місто Грайворон. Цитую. «Будет определен порядок посещения своих жилых домов. Мы будем обеспечивать безопасный проход до места расположения дома и в обратном порядке, когда не будет обстрелов». Кінець цитати. Тепер, коли область знаходиться під вогнем і атаками дронів, а кордон перетнули добровольці, губернатор не надто вже рахується з побажаннями місцевих. Каже, «Вначале люди говорили, нет, мы останемся, начинается усиление обстрелов», говорят, «Вывезите нас». А уже физически оказать помощь по вывозу практически невозможно, не подвергая риску жизни других людей. Кінець цитати. Тож тепер після встановлення блокпостів або туди, або сюди. Також у Білоруську область вже направили важку військову техніку. Воєнні пабліки оприлюднили фотодокази. Танк Т-72Б3, оснащений додатковим захистом у вигляді біжків з піском, заїхало в село Нехотіївка оберігати спокій місцевих. Сьогодні сам Білгород знову потрапив під обстріл. У місті лунали вибухи. Вообще, ты что? Вон, дозырься. Там дозырь спатюк. Вон снаряд, дырка. Міноборони країни-агресора відзвітувало про вдалу роботу ППО в регіоні. Російське міністерство стверджує, що в Білгородській області було збито 13 снарядів РСЗВ «Вампір». Місцеві телеграм-канали пишуть про численні прильоти. Кажуть, що пошкоджено автомобілі та будівлі. На одній з вулиць перекрили рух транспорту. За даними російського пропагандистського пабліка «МАШ», одна людина через обстріл Білгорода загинула і одна постраждала. У прикордонних районах області через обстріл оголосили додаткові канікули. Про це повідомив Гладков. Цитую. «Ми прийняли рішення, що до кінця цієї неділі, середа, четвер, п'ятниця, почнемо досрочні канікули в учреждениях общого образования, то есть в школах приграничних муніципалітетів, плюс Білгород і Яковлівський городський округ». Кінець цитати. Російські ЗМІ уточнюють, що секції та гуртки також не працюватимуть. Студенти вузів та коледжів продовжать навчання дистанційно. Поки білгородці тікають хто куди, пропагандисти вже святкують перемогу. Телеграм-канал «Старше Едди» пише, що російські військові вже розгромили загони добровольців. Цитую. «Сьогодні можна провести некоторые промежуточные итоги приграничного сражения, которые просто обязаны войти в учебники истории под названием «Белгородский свинобой». Во-первых, на данный момент атаки хохла заметно угасли. Потеряли темп, и на нашу территорию противник даже не забегает, хотя расстояние до границы в некоторых местах 50 метров». Кінець цитаты. Поки влада створює ілюзію перемоги, місцеві скаржаться на те, що відбувається в місті. Кажуть, у всіх вибори масляниця, а нас убивають. Те, що їхня терористична країна вже 2 роки щодня обстрілює українські міста, вбиваючи тисячі людей, білгородців не хвилює. Натомість справжня проблема для них – це некомфортні умови для того, щоб напекти млинці на масляно і проголосувати за диктатора. Ще місцевих турбує, що зачинили більшість магазинів, скаржаться,
що тепер про спокійне життя тільки мріють. Цитую: «Город пустой, живем по сигналам тривоги. Только сигнал, все стараются, у кого есть возможность, прятаться в подвалы, в бомбоубежище, а у кого нет, прячутся дома, в ванной, в коридорах. Все на стрессе. От каждого звука бежим в коридоры прятаться», розповідає якась Ксенія з Білгорода. Ще незадоволені тим, що на федеральних каналах не розповідають правду. Услышали первый бах, второй, а потом уже посыпались осколки. Мы подумали, что у нас дом загорелся, выскочили, а это горит соседский дом. Техника, кондиционеры, ну все сгорело. Заборы, дверные проемы, все выбито. И такое происходит, то есть у нас город разваливается, у нас взрывы каждый день. Я просто не понимаю, нигде это не озвучивают. Цікавіці росіяни, вже більше 10 років ніхто на їхньому телебаченні не говорить правду, а вони тільки схаменулись. Як завдавати удар по Україні і забирати у цілого народу життя, це у них обурення не викликало. Натомість, коли в них місце неспокійно, б'ють на сполох. Нагадаю, що вся ця історія почалася 12 березня, коли російські добровольці з Легіону Свобода Росії, Російського добровольчого корпусу, а також Сибірського батальйону оголосили про нову операцію на території Білгородської області і визволення Росії від путінського режиму. Сьогодні вночі аеропорт в Енгельсі Саратовської області знову був атакований. Місцеві чати розірвалися від повідомлень про вибухи. Влада заявила, що усі дрони ліквідували і можна спати спокійно. Але чи так це? Зараз розкажемо. О пів на п'яту ранку у місті пролунали потужні вибухи. Про це масово писали усі російські ЗМІ. Із посиланням на місцевих жителів. Камери відеоспостереження зафіксували моменти прильотів. Міноборони РФ спочатку написало про збиття двох безпілотників, хоча люди говорили як мінімум про три. Але потім виправило інформацію вже на більшу кількість дронів. Відомство заявило про один збитий безпілотник над Білгорщиною і ще чотири над Саратовською областю, де, власне, знаходиться славнозвісний Енгельс. За повідомленнями місцевих жителів було чути не лише вибухи, а й видно пожежу та курсуючі карети швидкої допомоги. Як зазначають місцеві пабліки, пролунало щонайменше чотири вибухи. Люди, що живуть біля аеродрома, в паніці бомбять, пише користувачка соцмереж. Ми у аеродрома живемо, чотири взрива було, інші пишуть про п'ять вибухів і стрілянину. Раз п'ять слышно було очень. В коментарях відповідають, там три взрива і стрільба із чого-то крупного по типу калаша і пожар зі сторони воєнки. Росіяни, не довіряючи владі, пишуть, що, напевно, збили все, як завжди, в лапках. Ті, хто живуть ближче до аеродрому, запевняють, що прильоти були, пожежа теж і швидкі їздили. Губернатор області Роман Бусаргін заспокоює, що жодних руйнувань і лучань немає. Над Енгельсом були ліквідовані БПЛА, каже глава регіону. Система ПВО сработала своєрівно і ефективно. Пострадавших і розрушені інфраструктури при падінні обломків предварительно нет. Кінець цитати. За даними російського телеграм-каналу «Астра», три безпілотники впали прямо на територію військового аеродрому, хоча влада звітувала про збиття всіх чотирьох БПЛА. За інформацією українських ЗМІ, які посилаються на джерела зі спецслужб, атаку здійснило Головне управління розвідки України. Кажуть, летіли люті дрони. Цитую. Безпілотний дрон «Камікадзе» українського виробництва «Лютий» прекрасно себе показує. Демілітаризацію та декомунізацію Енгельса буде продовжено. Кінець цитати. Нагадаю, що спочатку повномасштабного вторгнення авіабаза в Енгельсі використовується для масштабних авіаударів по Україні. Це аеродром стратегічної авіації, на якому базується Ту-160 та 195 МС, які ледь не щодня вилітають для бомбардування наших міст. Аеродром Енгельс безпілотники вже двічі атакували наприкінці 22-го року. 26 грудня Міноборони Росії повідомляли, що ППО збила український безпілотний літальний апарат на малій висоті під час підльоту до військового аеродрому. 5 грудня дрони вдарили по аеродромах Енгельс і Дягілєва у Рязанській області, де загинули троє військових, заявило Міноборони РФ. 29 грудня 2022 року губернатор також повідомляв про збитий в Енгельському районі безпілотник.
Попри всі заяви Шойгу та Путіна, російські добровольці продовжують бої у Білгородській області. Бійці РДК опублікували фото, яке підтверджує їх присутність на території РФ. На ньому один із партизанів стоїть на тлі напису «Слава козацтву! РДК вперед!». При цьому стверджується, що знімок зроблений у селі Козинка, що на Білгородщині. Крім цього, бійці російського добровольчого корпусу показали відео протистояння армії РФ. Вони стверджують, що на оприлюднених кадрах окупанти намагаються штурмувати будинок із бійцями РДК всередині. І натякають, що завершилась операція провалом. Мовляв, спершу загарбники невміло посприяли підриву свого ж товариша гранатою. А згодом штурм зірвали атаки впівідронів партизанів. В РДК констатували, що підрозділи РФ зазнали втрат і хаотично відступили. На якій самі ділянці точились бої, не уточнюється. Також у мережі з'явилося відео, яке доводить, окупанти готувалися до нової хвилі рейдів РДК та Легіону Свободи Росії. Інженерні війська РФ активно зводили фортифікації на Білгородщині і копали траншеї. Для цього залучили навіть велику техніку у вигляді ескаваторів. Проте не всюди вдалося виконати задумане, адже поки вони рили траншеї, по них били FPV-дрони підрозділу «Кракен». На жаль, детальної інформації про те, скільки техніки вдалося знищити у такий спосіб, немає. Схоже, все пішло не за планом окупантів. Яскравий доказ – місцева влада таки зважилась евакуювати жителів. Щоправда, поки тільки дітей Білгородщини. За словами губернатора Гладкова, вже завтра 1200 осіб вирушать у табори. Їх планують розмістити на 3 тижні. Якщо рейди не припиняться, дітям доведеться там сидіти до кінця навчального року. Цікаво, що Гладков називає вимушену евакуацію людей відпочинком. Цитую. 655 дітей поїдуть до Пенса. Також туди вирушать 150 спортсменів. Решта дітей відпочинуть у Калузі і Тамбові. Нагадаю, що загалом у нас надійшло приблизно 9 тисяч заявок на дитячий відпочинок в інших регіонах. Кінець цитати. Вивозити цивільних громадян із зони бойових дій – прямий обов'язок влади. Про це в нашому ефірі заявив військовий експерт Роман Світан. Послухаємо. Згідно всіх норм міжнародних, оккупационные режимы должны заботиться о мирном населении, объявлять эвакуацию в том числе как минимум за 30 километров от зоны проведения боевых действий. Это их обязанность. А потому бойцы национальных батальонов, которые идут освобождать свои республики из-под гнета этого китайского оккупационного режима, они предупреждают о том, чтобы выполняйте свои обязанности как оккупантов, убирайте, то есть вывозите, евакуюйте мирне населення. Натомість російська влада разом із армією просто знищує власне населення. У спробах вибити сили добровольців із зайнятих позицій вони рівняють із землею цілі села. Це підтверджує німецьке видання Bild. Журналісти зазначають, що Росія скидає на населені пункти бомби ФАП-500. Наприклад, це призвело до масштабних руйнувань у Козинці. Подібних бомб у росіян вкрай багато залишилось ще з радянських часів. Цей фугас вагою у півтонни, до того ж, вкрай неточний. Траєкторія польоту ФАПів залежить від висоти і швидкості літака, а також від вітру. Тож не дивно, що ці бомби падають у непрогнозованих місцях, руйнуючи цілі вулиці. Окрім Білгородської, під прицілом і Курська область, за даними губернатора Романа Старовойта, прилетіли у селище Краснооктябрське Глушківського району. Через влучання там пошкоджені лінії електропередач, частина жителів сидить без світла. Всього зафіксували 5 прильотів. Чому рейд російських добровольців настільки успішний і як їм постійно вдається проривати кордон? Відповідь на це питання дав громадський діяч Ігор Яковенко. Давайте послухаємо. У России нет границ. Путин говорил, что российские границы нигде не кончаются. Но дело в том, ну, они, так сказать, кончатся когда-нибудь. Причем, я думаю, что исчезнут совсем, потому что все-таки, в конце концов, распад Российской империи, я думаю, что это дело времени. Границы были у Советского Союза, и они продолжают быть укрепленные границы, ну, как положено, контрольно-следовая полоса, границы, нормальные укрепленные границы, они были у Советского Союза. Не везде, не по всему периметру, но они были. А когда Советский Союз распался, то внутри Советского Союза не было же границ между союзными республиками.
Путін у захваті від того, як жителі Білгорода виживають під обстрілами. Про це він заявив на камери в Кремлі. Диктатор навіть пообіцяв допомогти всім тим, хто постраждав. Далі слухаємо. Хочу виразити слова благодарності і восхищення жителями Білгородської області і інших пограничних регіонів. Хочу сказати, виразити слова благодарності за ваше мужество. І, звісно, ми зробимо все, щоб людей підтримати. Також Путін визнав проблему з обстрілами та рейдами російських добровольців. І навіть пообіцяв вирішити її, тільки як саме не уточнив. І це при тому, що Міноборони РФ щодня звітує про відбиття усіх атак і збиття усіх ракет. Виходить, хтось бреше. Первичная задача – обеспечить безопасность. Здесь существуют разные способы, они непростые, но мы это сделаем. У цій ситуації Кремль та його посіпаки на місцях мали б насамперед евакуювати усіх цивільних, так вважають у Легіоні Свобода Росії, РДК та Сибірському батальйоні. Партизани закликали губернатора Білгорщини Вячеслава Гладкова припинити прикриватися людьми і негайно вивести їх з території регіону. Далі цитата. «Наші удари по військових цілях посилюються. Обстріли регіону фактично не припиняються. Люди продовжують страждати і гинути. Жертви серед мирного населення виключно на совісті адміністрації, яка перешкоджає евакуації людей». Кінець цитати. Схоже, цей крок місцева влада проігнорувала і перейшла одразу до другого – бомбити власні міста та села. Російські добровольці вилікували аудіоперехоплення, на якому мешканці Білгородської області визнають, що їх будинки з лиця землі стирає своя ж армія. Давайте послухаємо. Ні, ну що там в деревні? Ну, це наші більші бомби збрасують, Вовк сказав, поэтому гудить всіх. Я зараз Вовки наберу, знаю. Ну, он сказал, что сейчас они бросают большие бомбы. Сейчас самолет, говорит, высоко летит, и планирующие бомбы сбрасывают туда. Ну, ладно, мам, я наберу потом. Навіть у Білгород прилітає регулярно, не кажучи вже про села на кордоні. У мережі все більше відео із наслідками вибухів. Розбиті вікна, пошкоджені автомобілі та фасади будівель. Виглядає це ось так. Все, на що спромоглася місцева влада, це евакуювати дітей. Та навіть цей процес запланували аж на 22 березня. ЗМІ поспілкувалися із батьками школярів, ті скаржаться, що їм дали всього кілька годин на ухвалення рішення про евакуацію дітей. Мовляв, оголошення про евакуацію батькам надіслали у шкільних чатах увечері в понеділок. При цьому дозволили обрати або вивезти малечу на 21 день до таборів у Калузькій і Пензенській областях, або на 75 днів у Ставропольському краї. До критичної точки дійшла ситуація в Тьоткіно-Курської області. У прикордонному селі зачинили єдину лікарню. Тепер медичну допомогу можна отримати лише у районній лікарні за 30 кілометрів. Місцеві жителі скаржаться, цитую, «У нас одна аптека, медикаментів мало, вибору жодного, переважно усе під замовлення. У лікарню тепер не звернутися, а найближче через 30 кілометрів у Глушково. Чому так? Відкрийте нам лікарню». Кінець цитати. Усіх лікарів медзакладу після початку обстрілів розпустили по домівках. Згодом їм запропонували піти у відпустку на 2 тижні. Хто не захотів, сидить без роботи і їздить працювати до Глушкова. На околицях села постійно точаться бої вже 1.5 тижня. Купа будинків згоріли чи зруйновані, втім влада досі не оголосила евакуацію. У Білгороді тим часом відбувають підсумки чергового ранкового обстрілу. За даними губернатора Гладкова, одна людина загинула. Це чоловік, водій авто, ще 2 осіб постраждали. Крім цього, у місті пошкодило кілька квартир і 16 машин. Є руйнування на території 2 дитячих садків і школи. Водночас, Міноборони РФ повідомили, що ППО нібито збила над Білгородською областю 13 реактивних снарядів СЗВ «Вампір».
Путін одразу після виборів наказав збільшити армію РФ. Диктатор розмріявся навіть про Дніпровську флотилію. План очільника Кремля озвучив Сергій Шойгу. Послухаємо. Сформований армійський корпус, мотострілкова дивізія, Дніпровська річна флотилія і бригада річних катерів флотилії. До кінця року планується сформувати дві общовійськові армії і 30 з'єднань, в тому числі 14 дивізій і 16 бригад. Новим арміям і з'єднанням, як ніколи, радіють так звані воєнкори. Зокрема, пропагандист Олександр Коц тепер запевняє, що кількість краще за якість. Імовірно, на ці думки його наштовхнув провал операції «Київ за три дні», під час якої Росія поклала більшість своїх елітних підрозділів, а рештки добила у масованих штурмах Бахмута. Втім, недооцінювати збільшення кількості окупантів не варто, це серйозна проблема, особливо на тлі затримки з допомогою від партнерів. У Пентагоні заявили, виживання України під загрозою. Тим не менше, Ллойд Остін за підсумками Рамштайну пообіцяв зробити усе можливе, щоб підтримати українську армію в протистоянні із загарбниками. Далі цитата. Сьогодні виживання України перебуває в небезпеці, а безпека Америки під загрозою. Сьогодні я їду звідси з цілковитою рішучістю продовжувати надавати американську допомогу і постачати боєприпаси. Це питання виживання і суверенітету для України, а також питання честі і безпеки для Америки. Кінець цитати. Та окрім зброї, снарядів українській армії потрібні люди. За словами командира батальйону «Вовки да Вінчі» Сергія Філімонова, найближчим часом мобілізувати до війська треба щонайменше 250 тисяч новобранців. Далі цитата. Без мобілізації хоча б 250 тисяч людей у нас дуже малі шанси стримувати росіян на тих кордонах, де ми зараз є. Про відновлення кордонів цього року взагалі не може бути й мови. Про повернення Криму, Маріуполя чи Донецька теж. Кінець цитати. Ситуація на фронті складна. Тільки протягом минулої доби росіяни провели 80 атак. Загалом ворог завдав 4 ракетні та 86 авіаційних ударів. Здійснив 114 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях Сил оборони і населених пунктах. Після Авдіївки наступне велике місто, яке окупанти намагатимуться захопити, це Часів'яр, що біля Бахмута. Про тактику росіян на цьому напрямку детальніше розповів мій колега Василь Пихньо. Окупанти зараз дуже хитрі плани собі будують по охопленню, про вихід не напряму на Часів'яр, так, Часів'ярську операцію, а по охопленню цього населеного пункту із півдня, з подальшим просуванням ось таким сюди до ступочок, створенням клешні, фактично, яка би захопила в таке неприємне становище наші війська. Ну, це ще не охоплення, це таке собі радше напівохоплення, схоже чимось до того, що було і в Авдіївці цього року, а створене воно було минулого, навіть позаминулого року, що було раніше у Бахмуті. Такі от дії, мовляв, зараз із Часів'яром будуть проводити окупанти по руху напрямку ступочки. Це відкриє одразу дві можливості. Перша – охопити з півдня Часів'яр, створити неприємну ситуацію у Кліщіївці та ще й на відстань мінометного пострілу дістатися до Костянтинівки. Щоб посилити свої війська на півдні, російське командування спочатку перекидає бійців до Криму. Зокрема, у Джанкої партизани руху теж зафіксували прибуття новою партією загарбників. Приїхали вони разом із технікою. Партизани припускають, що новоприбулих перекинули зі Східного військового округу. Про це, мовляв, свідчать номерні знаки вантажівок та вимпел із надписом «Новосибірськ». Наймовірніше, ці окупанти належать до 24-ї окремої бригади спеціального призначення. Окрім поповнення власних сил, ворог непокоїться і про шалені втрати техніки. Тому Росія намагається замаскувати свої кораблі та літаки. Про це повідомляє британська розвідка. За її даними, окупанти створюють макети літаків, а також закріплюють шини на крилах бортів. Таким чином хочуть вберегти дорогоцінні повітряні судна від дронів. Водночас на кораблі Чорноморського флоту наносять чорне забарвлення на носі та кормі. За задумом, це має зробити їх меншими і не такими помітними. Втім, розвідка констатує, попри ці спроби приховування, російські літаки все ще вразливі до збиття звичайними засобами в повітрі. А російські кораблі все ще вразливі під час операції у Чорному морі. Навряд чи використання техніки маскування сприятиме істотному зниженню втрат. Кінець цитати.
На Заході тим часом лунає дедалі більше закликів готуватися до прямого зіткнення НАТО з Росією. На цьому тлі з'явилась цікава новина. Виявляється, Москва майже добудувала ще один військовий порт. База розташована в Абхазії у селищі Очамчара. Грузини побоюються, що порт стане ціллю для ЗСУ, адже він розташований за 30 кілометрів від кордону невизнаної Абхазії та підконтрольної Тбілісі грузинської території. Також ця база стоїть на відстані 130 кілометрів від межі з НАТО, а саме від Туреччини. У Польщі почався масовий протест фермерів. Вони вже заблокували в'їзди до великих міст, зокрема Варшави, Вроцлава, Познані та Бидгоща. По всій країні протест оголосили близько 70 тисяч осіб. Учасники акції пообіцяли заблокувати дороги більш ніж у 500 населених пунктах. Водночас поліція сподівається, що вдасться уникнути великих проблем для водіїв. Цитую. Це величезний захід, який вимагає від поліції залучення значних сил для гарантування безпеки усім громадянам. Дорожня поліція також подбає, щоб учасники дорожнього руху якомога менше відчули незручності. Кінець цитати. Фермери планують протестувати з 7 ранку до 19 вечора. Кажуть, що блокуватимуть дороги, щоб люди не змогли доїхати до роботи і навчальних закладів. Мовляв, це має привернути увагу суспільства до їх проблем. Фермери виступають проти зеленого курсу Євросоюзу, імпорту агропродукції з України та кризи у сільському господарстві. Тож обіцяють рейди на всі великі і маленькі міста Польщі, аж поки їх не почують. Заблокований і кордон з Україною. Учасники акції не пропускають вантажівки на 5 пунктах з пропуску. Загалом у чергах на території Польщі перебуває близько 900 таких авто. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, блокада триває на 5 КПП – Ягодин, Устилуг, Угринів, Раваруська та Шагині. Далі цитую. Зокрема, вантажівки взагалі не мають можливості перетнути кордон з України до Польщі через пункти пропуску Ягодин та Раваруська. Тут за останні дні нульові показники перетину кордону. І практично можна сказати, що також не припускають у напрямку пункту пропуску Шагині. Кінець цитати. Ба більше, поляки не будуть пропускати навіть пасажирські автобуси. Зокрема, у пункті пропуску медика Шагині, за словами Демченка, ця блокада торкнеться автобусів, що рухаються як до Польщі, так і до України. Мовляв, пропускатимуть лише один автобус раз на 2 години. Блокують фермери не лише кордон з Україною. Раніше вони пікетували межу з Німеччиною. Протестувальники перекрили кордон у населеному пункті Свєцько на автомагістралі А2 і в районі водної переправи у населеному пункті Губінек. Вони оголосили, що стоятимуть щонайменше до 21 березня. Фермери розташували вздовж доріг десятки тракторів та різної сільськогосподарської техніки, чим фактично заблокували рух як у бік Познані, так і в бік Берліна. У цьому місці проїхати можуть лише екстрені служби. На кордоні утворилися кількакілометрові черги. Аналогічна ситуація і на межі з Росією. Пункт пропуску Мамоново-2 Гжехотки на кордоні Польщі та Калінінградської області не працює з 9 години ранку. Фермери влаштували свої протести і в цьому місці. Відповідно, рух транспорту максимально ускладнений. На тлі цих масових акцій влада таки пішла на поступки фермерам. За інформацією польських ЗМІ, з протестувальниками уклали угоду. Вона передбачає дотації на тонну зерна і тимчасове закриття кордону з Україною для транзиту деяких сільськогосподарських продуктів. Документ підписали представники фермерів, а також міністр сільського господарства Чеслав Сакерський та державний секретар міністерства Міхал Колодзейчак. Серед іншого, сторони домовилися зберегти нинішнє ембарго на агропродукцію з України, яке діє від середини вересня 23-го. Воно стосується пшениці, кукурудзи, борошна, ріпаку та соняшнику. Крім того, транзит цих продуктів польською територією зупинять від 1 квітня цього року. Тим часом керівництво ЄС попередньо схвалило подальше скасування мит на українську сільськогоспродукцію. Термін дії угоди продовжать на рік до 5 червня 2025 року. У такий спосіб ЄС хоче підтримати Україну в умовах війни. Втім, в угоді є пункт, який дозволить Єврокомісії втрутитись у ситуацію за екстрених умов, якщо квоти
не будуть дотримані. Далі цитата. Базовим періодом для спрацювання екстреного гальма будуть 22-23 роки. Тобто, якщо імпорт цих продуктів перевищить середні обсяги за ці два роки, тарифи будуть введені знову. Кінець цитати. Нагадаю, що попередній масовий протест фермерів відбувся у Варшаві два тижні тому, 6 березня. Мирна на початку акція з часом переросла у сутички з поліцією. Протестувальники кидали з бруківкою, фаєрами та пітардами у бік правоохоронців. Ті у відповідь застосували сльозогінний газ і водомети. Пригадаємо. Схоже, протестами поляків надихнулися у Британії. Тамтешні фермери планують наступного понеділка, 25 березня, зігнати свої трактори до центру Лондона. Вони вимагають від влади впровадити більш точне маркування продуктів харчування та вжити заходів для покращення продовольчої безпеки країни. За цими акціями ми будемо стежити разом із вами. Підписуйтесь на Фабрику новин, щоб бути в курсі всіх подій. Дякую за довіру і побачимось.